Все-таки повернуся до цієї теми, і мені здається, що взагалі наша така загальна проблема – це треба не ідеалізувати і не демонізувати якісь картинки. Тому що стосовно тих же Сполучених Штатів, у мене зараз працює працівник, який є студентом американським, він в мене стажується в моєму інституті. Він розказує інші речі, він каже, що я в Америці не можу займатися політикою, тому що там ця сфера вкрай закрита, я ніколи не стану політичним лідером, тому що там будуть політичними лідерами тільки родичі тих політиків, які є зараз. І взагалі політична сфера вкрай закрита, дуже кулуарна, дуже сімейна і кланова. Це можна назвати такою демократією. Він каже, я приїду сюди, я тут буду успішніше, я приїхав в Україну, я хочу ще в Росії постажуватися десь, тому що в мене тут більше перспектив, я хочу займатися політикою, ніж в мене вдома в Сполучених Штатах. Він зайовий, він корінний американець, його приїхали, предки його приїхали в 17 столітті в Сполучені Штати, щоб ви розуміли, це людина не іммігрант якийсь. Але я хочу все-таки ж поговорити про громадянський конфлікт, про що ж ми починали, що в нас відбувається. Мені здається, що в Україні не було громадянського конфлікту і не буде. Ми 19 січня стояли на порозі палацового перевороту. Ми маємо це розуміти. Протистояння політичних сил з різних боків. І цілі різні політичні сили намагалися використовувати певні радикальні групи з різних сторін. Тобто одні радикальні опозиційні політичні сили намагалися використати правий сектор, футбольних фанатів, ще якихось людей, які просто пішли на цю радикальну пропаганду, якийсь певний момент. Це була самооборони. Помилка. Я ще не буду про це казати. З іншого боку, теж були радикали, ястреби, які намагалися використати цю ситуацію, щоб закрутити ситуацію, звузити громадянські свободи. І ми стояли на крок від палацового перевороту. Палацовий переворот не вдався. Мені здається, зараз, на даний момент, вже всі головні фінансово-промислові групи України досягли консенсусу, що це був неправильний шлях і в цьому немає майбутнього. І ми спостерігаємо на вулиці зараз певне примирення. Влада, зовнішній бік, публічний бік, влада і опозиція, формальні влада і формальна опозиція, тепер намагаються знайти вихід з цієї ситуації, вивести країну з ситуації Майдану, при цьому з мінімальною шкодою для електоральних електоральних рейтингів цих політичних сил. І ми навіть сьогодні бачимо, що парламент не працює, в парламенті стоїть протистояння, але реальні переговори відбуваються під килимом. Під килимом реальні переговори продовжуються, вони є досить успішні, за моєю інформацією. Тому ми не бачимо... Зараз заспокоїли українців. Да. Тому ми не бачимо зараз протистояння на вулицях. Незважаючи на те, що з того часу, з припинення, з перемир'я на Грушевську, і до цього часу зроблено не дуже багато. Тобто, да, скасовані закони 16 січня, да, пішов уряд відставку, формально відставку, голова уряду пішов відставку, весь уряд виконує свої повноваження. Тобто, якихось кардинальних змін не прийшло. І до чого я хочу звернути увагу наостанок. Тобто, нам потрібно суспільству розуміти, що владі з опозицією дуже легко домовитися. Їх легко купити за посади, їх легко купити за механізми перерозподілу влад, цієї ж самої конституції. Ви хочете, саме слабе звіно – це народ? Саме слабе звіно – це політики наші. Вони між собою все одно ділять владу. Народу, суспільству треба вимагати інших змін. Народу, суспільству треба вимагати якісних змін. Треба вимагати не повернення до Конституції 2004 року, а вимагати прийняття кодексу чи пакету нового законодавства, яке побороло б корупцію, реально побороло б корупцію, яке б переформатувало б економічні відносини в суспільстві, яке б забезпечило нормальні соціальні послуги, медицину, освіту. І оці сфери ми маємо вимагати. От для цього зібрався Майдан. Для цього зібралась більшість людей, які працюють і виходять на Майдан лише в вихідні. Але це складно зробити. І це вдарить по інтересам усіх, і влади, і опозиції. Тому що вони всі в системі, вони всі отримують з цієї системи гроші. Тому нам не треба дозволити нас одурити на якісь політичні формальні зміни. Ми маємо вимагати усі. Я, наприклад, консультую і владу, я консультую опозицію. Ми маємо вимагати всі системних змін. Інакше у нас будуть майдани кожного року, майдани з різного боку, на сході, заході, всі будуть штурмувати. Врешті-решт ми дійдемо до часу, коли у нас будуть чорні полковники. Беркут буде голосувати за свого генерала, він буде, тому що він найсильніший в Києві, в нього найбільше сил, і він буде ставати президентом. Це не вихід. Системні зміни, мені сподобалося так, системні зміни. Хвилиночку, от я хочу додати до того, що